Львівські лучники, призери етапу гран-при, який відбувся в іспанському Вальєдоліді. Там українські стрільці завоювали три нагороди. Львів'янка Вероніка Марченко виборола золоту медаль. До слова на чвертьфінальній стадії спортсменка вибила з турніру ще одну представницю міста Лева Соломію Трапезнікову. У змаганнях чоловіків українську скарбничку поповнив Сергій Макаревич. У нього бронза. Ще одне золото взяв сумчанин Олексій Гунбін.